Сьогодні у нас на порядку годинному перше питання. Про розгляд звернення депутата Полтавської міської ради Чернівченка Сергія Івановича щодо заборони продажу спиртних напоїв у МАФ, малих архітектурних формах, цілодобово. Надаю слово для інформації депутату Полтавської міської ради Чернівченка Сергія Івановича. Доповідайте, що у нас там. Ну, по-перше, таке рішення вже було прийнято в деяких містах України, таких містах, як Львів, 2011 році, Черкаси, Суми, Тернопіль, і навіть, я більше скажу, навіть в місті Лубни, Полтавської області, таке рішення вже діє. Чому це мотивується? Тим, що у нас на сьогоднішній день є велика проблема з продажем спиртних напоїв саме вночі. Всі ми знаємо, скільки кількість скарг від магазину КТБ, коли цілодобово, особливо вночі, там можна купити спиртні напої. Також є велика кількість скарг від мешканців міста Полтави. Саме в тих місцях здійснюються такі продажі алкоголю. Хочу вам сказати ще той факт, що, наприклад, в місті Суми, саме на сьогодні, таке рішення було скасовано через суд, тому що воно несе такий, так мовити, як регуляторний акт. Але ж в місті Києві, наприклад, таке рішення діє. Що це дало, який позитив? Да? Тобто давайте розглянемо позитив і негатив від цього прийняття цього рішення. Ну, негатив, звісно, це тільки з боку підприємців, адже вони будуть говорити про те, що у них буде падати виручка, да, і вони якось будуть втрачати економічний зиск. Але я хочу вам сказати, що це дуже маленька така проблема. Чому? Тому що ви всі розумієте, що саме вночі відбувається дуже маленький продаж, і я б сказав, що це економічно, ну, про це економічно говорити важко. Який позитив? Позитивів значно більше. Чому? Тому що, перше, ми знижуємо кількість скарг населення, раз. Друге, ми зменшуємо кількість правопорушень, які скоєні нічний термін, два. Третє, що саме головне, ми дивимося з вами в розрізі розвитку міста Полтави, то, скажімо, саме для того, щоб ми собі залучили туристів і щоб ми якось починали працювати більш в такому європейському напрямку, да, і говорити про якийсь розвиток міста. Ну, саме особисто я вважаю, воно повинно бути прийнято це рішення. Ну, якщо депутати вважають за потрібне, можемо дискутувати, говорити і дійсно.